Всім привіт! З вами власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку Георгій Тихий. І це глибоке занепокоєння. Deeply concerned. Останнім часом ми вже звикли, що вищі посадові особи ООН дуже неохоче коментують події, пов'язані з Україною, і утримуються від різких заяв в сторону російського уряду щодо його дій за кордоном та всередині країни. Але цього тижня ця політика, здається, вже перетнула межі здорового глузду. В понеділок я переглядав стрічку новин і знайшов таке повідомлення президентки Генеральної асамблеї ООН Марії Фернанди Еспіноси. Була рада зустрітися сьогодні в Москві з головою російського МЗС Сергієм Лавровим. У нас була дуже продуктивна і наповнена зустріч щодо потреби посилити багатосторонній підхід у вирішенні міжнародних проблем згідно уставу ООН. Чому мене взагалі здивувало це, здавалось би, звичайне повідомлення? Нагадаю, лише напередодні російський режим жорстоко розігнав мирні демонстрації за чесні вибори у Москві. Більше 1300 людей були затримані, більше 70 отримали поранення. Головний російський опозиційний канал був закритий, а поліцейські рейди пройшли в помешканнях основних лідерів протесту. Багатосторонній підхід до вирішення міжнародних проблем, устав ООН, може з Росією в цей час ще про боротьбу з тероризмом поговорити? Хоча про це вони теж поговорили. Гаразд, я думаю, може я просто не побачив. Насправді пані Еспіноза на зустрічі з Лавровим таки десь підняла тему грубого порушення прав людини у Москві. Deeply concerned. Тому вже наступного дня, у вівторок, я звернувся з цим питанням до її прес-секретарки. Відповідь мене здивувала. Ви можете заперечити, мовляв, це всього лише президентка Генеральної асамблеї ООН. Ну чого ви від них очікуєте? Чого ви влаштовуєте бурю у склянці води? Частково я розділяю ваше глибоке занепокоєння. Посада Марії Фернанди Еспінози – це щось на кшталт спікерки Верховної Ради. У глобальному масштабі. Відійди від мене! Нечинь! Відійди від мене! Прошу голосувати, прошу підтримати! It is so decided. Ну гаразд, може у них там і не настільки весело. Однак все одно Марія Фернанда Еспіноза є однією з найвищих посадових осіб ООН. Вступаючи на свою посаду, вона обіцяла боротися за дотримання прав людини і зробити цю тему одним зі своїх пріоритетів. Невже так складно зробити хоча б заяву, хоча б висловити стурбованість порушенням прав людини у Москві? Риторичне питання. Якщо за дотримання прав людини не буде боротися Організація Об'єднаних Націй, то хто буде це робити? Або ж просто наявність ядерної зброї та право вето у Радбезі ООН дає Росії індульгенцію на будь-яке насильство проти власних громадян. Поділіться своїми думками у коментарях до цього відео і підписуйтесь на наш канал. З вами був Георгій Тихий, власний кореспондент «Укрінформу» у Нью-Йорку. До зустрічі і до наступного глибокого занепокоєння. I said I was deeply concerned.